Центральні дороги Тернополя розчистили практично повністю, кажуть у міській раді. Втім, відгорнутий сніг поки не вивезли від так заторів. Через наслідки негоди місто не уникнуло. По місту дороги розчищені, але проблема виникає в тому, що саме велика кількість снігу, і якщо було, наприклад, 4 полоси для руху, то залишається 2. Відповідно, трудний проїзд іде буквально, можливо, де було 2 полоси, залишається лише одна, і водії повинні маневрувати, один з одного пропускати, з'їжджати, тут повинні проводити повагу, зрозуміти, що цей сніг, поки його не заберуть, така ситуація буде складатись на дорогах, що утруднено даний проїзд. Тим часом комунальні служби міста взялися за очистку від снігу другорядних доріг, тротуарів та прибудинкових територій, що через наднормове випадання снігу дається непросто, а відтак не надто швидко. Приміром, підприємство Комерго Тернопіль, яке обслуговує 3 мікрорайони міста – Новий Світ, Канаду та Сонячний, аби впоратися із сніговими наметами, орендувала гусеничну техніку. На таких вулицях, як, наприклад, Вербицького 2, 4, Коновальця 6, 8, Вербицького 8, Чубинського 1, Коновальця 16, нам прийшлося залучити спецтехніку, яка змогла впоратися з цією проблемою, і ми зараз її зачистили, цю територію, і продовжуємо цю роботу. В найближчий період ми постараємося повністю міжбудинкові проїзди зачистити, під'їзд технологічного транспорту і так. Тобто ця робота продовжується, вона продовжується до тих пір, поки ми не знайдемо порядок. У комунальників прохання до власників автівок не залишати автомобілі у дворах, що серйозно ускладнює проїзд очисної техніки. На 9 годину ранку очищено село Можаків 400 дворів, проводиться очищення доріг. Головні центральні проїзні дороги в Тернополі розчищені повністю, зараз йде робота по другорядних дорогах. Крім того, сьогодні стоїть доручення розчистити повністю, вивезти сніг з центральної частини міста, це вулиця Сагайдачна, також театральний майдан. Крім того, ЖЕКи розпочали роботу по очищенню будівель від бурулюк, які з'являються в зв'язку з стягненням льоду. І ця робота продовжується в щоденному режимі. В першу чергу далі очищаються мости, підйоми, під'їзди до лікарень. Сьогодні закінчується очищення всіх під'їздів, підходів до шкіл, тому що завтрашнього дня діти йдуть в школу, що мали можливість зручно добратися. Маршрутки і тролейбуси на свої маршрути сьогодні виїхали в повному обсязі, каже Сергій Надал. Їх проїзд забезпечено задовільно, втім проблемним залишається під'їзд до зупинок. Покращилася ситуація на головних автошляхах області. Рух транспорту у основних напрямках вдалося відновити. Зокрема, частково відновився проїзд дорогами Тернопільщини важковагових автомобілів. Черги вантажівок у проблемних місцях відчутно поменшали. Ще вчора, 17 грудня, важковагові автомобілі, не обладнані ланцюгами на колесах, в напрямку під Волочиська від Збаразького кільця не пропускали. Нині їм дозволено вільний проїзд. Безперешкодний рух дозволено і легковим та маловаговим автомобілям. Втім, дороги державного та місцевого значення, на яких проїзд досі проблемний, на Тернопільщині таки є. Поки що ще не розчищена ділянка автодороги, це об'їзда міста Тернополя, це зі сторони Голубочка до Львівської траси, плюс залишається непробитою дорога у нас Тернопіль-Ланівці, доїзду до Ланівці немає, ну і дорога, це дорога державного значення Кремль-Біла Церква, також поки що вони залишаються непробитими. Було здійснено ряд заходів, забезпечено проїзд в напрямку Хмельницького, значить, дорога до Підволочиська нормальна, але там виникають зараз проблеми на хмельницькій території, там чистять сніг, але все ж таки ця дорога є проблематичною. На цьому зима в області не завершується, каже Микола Лецкалюк. Відтак водіїв вкотре просять без потреби не виїжджати. Сніг передбачає, що буде продовжувати йти, є пориви вітру. Так що поки що ситуація складна і вона з кожної хвилини міняється, тому що пориви вітру бувають і вони дорога заноситься, незалежно від того, що почищено. Так що люди повинні, звичайно, на це зважати і, відповідно, коли все ж таки утриматися від, можливо, якихось дальніх поїздок, а якщо це неможливо, то все ж таки, можливо, пересвідчиться, що на цій дорозі є певні труднощі, так що мати з собою навіть якісь певні гарячі чай, якісь комплекти одягу, мати якийсь трос, що у разі, якщо виникне якась небезпека, щоб могли, значить, допомогти і рятувальникам, і собі.